Тренду на оригінальні номерні знаки сьогодні слідує все більше водіїв у Кропивницькому. Незважаючи на ціну – кілька тисяч гривень, власники авто не шкодують грошей, щоб виділятися. Нині дорогами обласного центру їздять майстер, доктор, вольт, бродяга, сова. Всього на Кіровоградщині 126 автівок із індивідуальними номерами. Більше про любителів автотрендів Лілія Кочерга розповість. На автівці кропивничанина Олександра Біденка нестандартні номери. Чоловік працює адвокатом. 3 місяці тому номери із написом англійською «Невинний» йому подарували друзі. У фільмі «Лінкольн для адвоката» є аналогічні номерні, майже ідентичні номерні знаки, там з урахуванням специфічних надписів, які використовуються в Сполучених Штатах Америки. Фільм є, на мій погляд, пропагандою здійснення адвокатської діяльності у хорошому розумінні цього слова. На нестандартні номерні знаки звертають увагу, розповідає Олександр. Він і сам подарував товаришу номери з його прізвищем. Дивуються трохи люди. Навіть сьогодні, будучи в одному з районних центрів Кіровоградської області, люди також підходили, цікавились, яка назва, що, який глузд, смисл вкладений. Індивідуальні номерні знаки можна замовити в сервісному центрі та онлайн. На них не може бути більше 8 символів. Виготовляють такі номери до 2 місяців. Є ім'я, пишуть, є цифри, літери, є графічні елементи. Забороняється в таких індивідуальних номерних знаках застосовується державну символіку, герб, прапор, нецензурну лексику, скорочені назви державних установ, підприємств і так далі. Шатун, жук, бумер, вепер, фонар, колян, руслана, кошка, вітірок, інгулець і дудляр – далеко не повний перелік знаків, якими користуються автолюбителі області. Проте спеціалісти наголошують, індивідуальний номерний знак дублюючий і дійсний лише в Україні. Головним є державний номер авто. Лілія Кочерга, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.